Під охороною держави опинився ботанічний сад Одеського національного університету імені Мечникова. Відзначу, що на публічній кадастровій карті України з'явився інформаційний шар природно-заповідного фонду, який містить інформацію про 7108 об'єктів природно-заповідного фонду загальною площею понад 4 мільйони гектарів. В Одеській області відзначені 46 об'єктів – заповідники, парки, заказники, серед них є Одеський ботанічний сад. І тепер усі охочі можуть ознайомитися з актуальними даними та знайти, де розташований той чи інший природний заповідник або парк.